Чудова вправа, друзі. Роблю зараз перший підхід, далі відповідає одне запитання, потім друге, і третє. Друзі, вітаю, я персональний тренер Владислав Матейко, і ви на каналі Влад Ідеал Спорт. Друзі, сьогодні чергове відео в форматі «Тренуємося і спілкуємося». Мій друг Вадим погодився зняти мене. Отже, друзі, сьогодні буде більше екшен, знімаємо на екшен-камеру, краще буде м'язи видно, не так, як я коли говорю, просто стою перед камерою. Друзі, сьогодні в мене по плану остання вправа – розведення на грудні м'язи. Я зазвичай під кутом, ну, в мене під кутом вверх йде, я зазвичай ставлю трошки більший кут, але сьогодні, раді вас, я поставлю трішки менший, тому що коли менший кут і ми знімаємо, краще видно м'язові волокна, як працюють. Друзі, як бачите, суперсухість, український Хельмут Штребль, мені 52 роки, 9 років без фармакології. Завжди якісне сухе тіло, друзі, зріст 166 см, вага сьогодні вранці знов знизилися до 64 кг 200 грам, це навіть менше, чим я хочу, між 65 і 66 кг. Тому завтра завантажувальний читміл на 7200 кілокалорій, ну а в день щоденна калорійність наразі у мене складає 2400 кілокалорій, завжди 30% білка, що в читміл, що повсякденна, але з наступного тижня я додаю 50 кілокалорій, буду дивитися, як організм реагує на це все. Отже, друзі, сьогодні відповідаю на три запитання підписників, роблю зараз перший підхід, далі відповідаю одне запитання, потім друге, і третє. Друзі, а відразу вам така цікава інформація, щоб ви знали, зріст людини вранці, про людський організм я маю на увазі, зріст людини вранці завжди більший на 1 сантиметр, чим ввечері. Якось так, друзі, і хочу звернути вашу увагу, що з віком зріст зменшується, в мене особисто з віком зменшився на 1 сантиметр. У мене раніше зріст був 167 сантиметрів, наразі становить 166 сантиметрів. І, друзі, ще вам така цікава інформація, що я недавно дивився канал Ларі Вілса, такого є такий відомий фітнес-блогер, стронгмен, пауерліфтер, а зараз бодібілдер Ларі Вілс. Отже, він десь там виступав на змаганнях і стається в категорії класік фізик, і щоб війти в свою ростову категорію, він коли стояв і якби йому вимірювали ріст, він так піднімав голову вверх, щоб бути ще вищим. Не знаю, чому йому це дозволили, але це, напевно, завдяки, він робив тому, що хотів влізти в свою, бо там же йде співвідношення ріст і вага, щоб влізти по вазі в свою категорію. Отже, друзі, про зріст якось так. Перший підхід відповідає на перше запитання. Як ви знаєте, в мене був надрив грудних м'язів, травма вже зажила, нічого не болить, але я не форсую з вагою, потрішки-трішки піднімаю. Наразі невеличка вага, не дивуйтеся, це 14-ки. Гарно, красиво, 10 разів роблю. Друзі, зверніть увагу, як працюють м'язові волокна. Чудово відчувається, до речі, бачите, роблю повільно. Опускаю в стилі Арнольда, майже до самого низу, щоб гарно розтягнути м'язові волокна. Майже до підлоги розтягую. Чудові відчуття, друзі. Так, гарно, друзі, перший підхід зробив. Отже, друзі, відповідаю на перше запитання підписників. Так, запитали мене, скільки калорій потрібно з'їдати дівчині, зріст 165 см, вага 50 кг. Друзі, однозначної відповіді на це запитання немає. Я вже багато раз відповідав на це запитання, але раз мене питають, значить буду відповідати ще і ще. Отже, друзі,
Моя думка така, що якоїсь стандартної відповіді немає. Оці всі калькулятори інтернетовські, що рахують вам, скільки вам потрібно калорій, це все так вилами по воді написано. Ви повинні визначити це індивідуально. Це залежить, по-перше, від системи вашого травлення, чи якісно вона функціонує, як виділяються ферменти, як працює сечовидільна система, як працює шлунково-кишковий тракт, як працює у вас щитовидна залоза. Це все впливає на ту калорійність, яка вам потрібна, щоб підтримувати таку свою вагу, або збільшувати, або зменшувати її. Тому, друзі, щоб підібрати, ви повинні суто практичний досвід, теорія тут не працює, ви повинні просто декілька днів зважувати весь свій повсякденний раціон, визначити цю калорійність і далі вже від цієї калорійності відштовхуватися. Хочете набирати вагу, трішки додаєте калорійності, хочете скинути вагу, трішки мінусуєте калорійність. Хочете бути в тій вазі наразі, яка у вас є, значить залишаєтесь на тому рівні, яку ви визначили. Моя думка, завжди має бути 30% білка в раціоні. Тому що людський організм – білкова структура, щоб він мав матеріал для відновлення, щоб він мав з чого відновлюватися, щоб не було ніяких травм. Тому, друзі, здається, на перше запитання я вам відповів. Ну, наразі, як я вже говорив, моя калорійність 2400 кілокалорій, мій зріст 166 сантиметрів і вага тіла між 64 і 66 кілограм. І це для мене легкий дефіцит. Але, друзі, зверніть увагу, в мене немає фактично ніякого жиру. До речі, наявність жиру також може впливати на ту калорійність, яка вам потрібна. Чим менше у вас жиру, тим більше вам калорій, напевно, потрібно буде, щоб підтримувати задану вагу тіла. Отже, друзі, роблю другий підхід, буду відповідати на друге запитання. Так, відчуваю, що це мені вже трішки залегко було, ніяких негативних відчуттів немає, тому беру 16-ки і роблю. Пускаю в стилі Арнольда, самий-самий низ. Арнольдс Баттерфлай. Чудова вправа, друзі, супер. Відчуваю грудні м'язи по всій довжині, по всій товщині. Як бачите, я не прихильник багатоповторного режиму. Працюю в основному 6-10 повторів, але роблю дуже повільно. Тому м'язи під навантаженням знаходяться досить тривалий час. Так, зроблю ще один підхід, повтор, вірніше, перепрошую, ще один повтор, розтяжечка, затримочка. В ліктях сильно не згинаю, мінімальний кут, завжди його тримаю під час руху. Так, отже, друзі, відповідаю друге запитання відразу. Так, друге запитання запитали мене не підписники, в залі відвідувачі, але я відповім його, це буде, мабуть, цікаво. Чи задано генетичне розподілення швидких білих і повільних червоних м'язевих волокон? Отже, друзі, про генетику на ці м'язи. Нагадаю, що швидкі повільні волокна або білі відповідають за силу і об'єм, а чи швидкі білі волокна, а повільні червоні волокна відповідають за витривалість. Там в білих м'язевих волокнах багато мітохондрій, в білих м'язевих волокнах або швидких багато міофібрил і мало мітохондрій, а в червоних повільних навпаки, мало міофібрил і багато мітохондрій. Надіюсь, не переплутав нічого, друзі. Ну, якщо що, вибачайте, надіюсь, не переплутав. Отже, друзі, так, моя думка така. Генетично це все не може бути задано. Всі люди народжуються всі люди народжуються з білими швидкими м'язовими волокнами. Тому що там немає ніяких мітохондрій. Людина мала, тільки народилася, вона не рухається, мітохондрії ніякі не розвинуті. Як
Це навіть я десь колись якісь дослідження читав по цій темі, які показали, що у всіх новонароджених, ну, основна переважаючий відсоток – це білі м'язові волокна. А далі вже людина починає рухатися, дитина підростає, чим більше вона рухається, тим більше в неї з'являється мітохондрій, тим більше з'являється цих червоних м'язових волокон. Ну, плюс це ще помножено на кістяк, тобто чим тонший кістяк, чим тонший скелет в людині, тим легше їй рухатися, відповідно в неї тим буде більше мітохондрій. Тому, друзі, моя думка така, що це все генетично не задано, це все набувається в процесі зросту, в процесі життя дитини і відповідно потім молодого чоловіка або жінки і по факту в людини. І в неї вже виходить або більше м'язових волокон таких, або більше таких, в залежності від того, як вона рухається. Тому, друзі, моя відповідь на це запитання така. Роблю третій підхід, щоб сильно не затягувати, і буду відповідати на третє запитання. Верніше, третій, не знаю, чи не переплутав, третій підхід і третє запитання. Так, десь тут в мене, ага, я вже знайшов його. Так, роблю третій підхід. Так, друзі, мені було досить неважко, тому я планував зі 17-ками, але візьму сьогодні 20-ки, буду потрохи повертатися на попередні робочі ваги свої. Нічого не болить, грудні зажили, друзі. Як я й говорив вам, що все буде окей. Отже, завершальний третій підхід, 6 повторів орієнтовно. Як бачите, лікті майже прямі, повільно рухаюсь, саме низ розтяжечка і звожу. Чи звідси краще видно? Чудова вправа, друзі. Супер, друзі, супер. Відчуття дуже гарні. Приходьте в зал, щоб ніколи не старіти. Рух – це життя. Викид гормонів. Не контролюйте свою вагу рухом, друзі. Це безперспективно. Контролюйте тільки своєю калорійністю. А заняття в залі – це краса тіла, це здоровий опорно-руховий апарат, це викид омолоджуючих статевих в основному гормонів. Так, друзі, третє запитання і завершуємо. Надіюся, всі дивляться ще, не переключайтеся. Запитання цікаве. Отже, запитали мене в коментарях, болять суглоби, що потрібно при цьому робити. Як виправити ситуацію? Моя думка така, я вже неодноразово про це говорив, але буду говорити знову, повторююся ще раз і ще раз, поки люди будуть запитувати, буду відповідати на ці запитання. Отже, що робити, коли болять суглоби? Ну, по-перше, друзі, якщо ви займаєтесь в залі і у вас починають боліти суглоби, обов'язково відразу зменшуйте трішки навантаження. Значить, ваша опорно-рухова система ще не готова до того навантаження, яке наразі у вас є. Ну, а якщо ви не займаєтесь в залі, обов'язково треба піти в зал і потрішки-потрішки починати рухатися з мінімальними вагами. Отже, друзі, перший аспект – це навантаження. Другий аспект – це водний баланс, водний режим. Друзі, люди хронічно не допивають води. П'ють якихось нещасних пів-літру, літри, максимум півтори в день. Ну, дехто дві – це вже гора. Друзі, моя думка така, для того, щоб у вас не було ніяких проблем з суглобами, 50 мл на кожен кілограм ваги. Тобто, якщо ваша вага тіла 80 кг, ви повинні випивати рідини 4 літри в день. До речі, рекомендація ВООЗ 30 мл, але я вважаю це досить мало, і це більше стосується, так би мовити, офісного планктону, який не рухається, а сидить цілий день десь там за комп'ютері, в офісі. Для них може і 30 мл достатньо буде. Якщо ви активний спосіб життя, рухаєтеся мінімум 50 мл на кілограм вашої ваги. А якщо ви
хочете позбутися якихось проблем, то можливо навіть і більше. Особисто в мене зріс, особисто в мене вага 65-66 кілограм, ну наразі я випиваю між 5 і 7 літрів кожен день. Отже, друзі, другий аспект вода. Так, третій аспект, як я вже говорив, він частково повторює перший, це рух. Тобто наші суглоби живляться тоді, коли ми рухаємо ними. Коли ми рухаємо, там йде рух синовіальної рідини, рух води, і вони отримують живлення. Без цього вони живляться не кров'ю, вони живляться шляхом дифузії. Без цього руху ніякого оновлення суглобів не буде. Так, наступний пункт, друзі. Білок, суглоби живляться за допомогою синовіальної рідини. Синовіальна рідина – це вода плюс білок. Тому в вашому раціоні завжди має бути достатньо білка, щоб суглоби мали матеріал для відновлення. Тому я завжди рекомендую в своїй калорійності дотримуватися 30% білка. Так, друзі, і наступний аспект, наступний пункт, друзі, калорійність. Ваша калорійність повинна бути або в балансі, або в легенькому профіциті. Тому що якщо ви будете в дефіциті, просто-напросто цей білок, що ви їсте, він може йти на енергетичні потреби, і організм просто не буде мати цього матеріалу для відновлення. Отже, друзі, моя думка така, якщо ви хочете позбутися болі в суглобах, калорійність або в балансі, або в легесенькому профіциті. Ну, і саме останній пункт, друзі, верніше, передостанній, моя думка така, потрібно мінімізувати кількість натрія, кількість солі в своєму раціоні, тому що сіль, натрій затримують воду, а в суглобах завжди повинен бути рух. Там не повинна затримуватися вода. Тому що натрій, сіль, він затримує воду, в тому числі і в суглобах. А там повинен бути рух, щоб туди заходила нова синовіальна рідина, несла новий матеріал білок, новий пластичний матеріал білок і забирала звідти продукти розпаду. Щоб було оновлення, щоб вони швидше оновлювалися і перестали вас боліти. Тому, друзі, мінімізуйте сіль, бажано взагалі нічого не солити, не підсолювати, не їсти солених продуктів і не буде ніякої затримки рідини. І, звичайно ж, пити достатньо води, як я і вже говорив в попередніх пунктах. І ще, друзі, на самий-самий останній пункт, дуже часто нас запитують, я вже вирішив включити також цей останній пункт, всі надіються на якусь чарівну таблетку, на якісь хондропротектори, друзі, глюкозаміни, хондроїтіни, їдять якісь холодці, друзі, це все не потрібно. Оці таблеточки, хондроїтіни, глюкозаміни, це все розвод для лохів. А ще й омегу-3 сюди приплітає, друзі, це не потрібно взагалі. По-перше, в суглобах немає ніякого жиру, там, як я вже сказав, синовіальна рідина, це вода плюс білок, жиру там фактично немає. Тому омега-3 взагалі не потрібна, а ці хондроїтіни, глюкозаміни, це по факту амінокислоти, по факту той самий протеїн, тобто білок. Якщо ви їсте 30% білка в раціоні, ніяких хондроїтінів, глюкозамінів, колагенів, нічого цього не потрібно. У вас це все буде синтезуватися з цього білка, що ви їсте. На мою думку, відповів, старався так потрішки пошвидше, щоб не затягувати і водіма не затримувати. Тому, друзі, радий, що ви переглядаєте мій канал, заходите, радий з вами спілкуватися. Обов'язково, якщо вас щось цікавить, пишіть в коментарях, буду давати такі відео-відповіді. Ну, а як я вже говорив, я персональний тренер, працюю в фітнес-клубі «Ідеал Спорт» місто Івано-Франківськ, самий комфортний зал міста Івано-Франківська. Всі умови для занять, щоб гарно прокачати тіло, ніколи не старіти. Тому, друзі, якщо вас цікавлять, пишіть, дзвоніть, звертайтеся. Також програми тренувань онлайн, програми харчування. Чекаю на вас. Ставте подобайк, підписуйтесь на канал, підтримайте український фітнес-контент. І, друзі, і до зустрічі в нових відео. І, друзі, і пам'ятайте, ніякого старіння, мені 52 роки, ви можете так само.